Вже 4 мільйони українців у рамках програми «Є-підтримка» подали заявки на отримання від держави по 6,5 тисяч гривень. Ці гроші мають право отримати мешканці регіонів, у яких тривають активні бойові дії. 2,7 мільйонів українців вже отримали кошти. Загалом ця сума склала 17,9 мільярдів гривень. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації. Нагадаємо, програму запустили 8 березня. Заявки на отримання по 6,5 тисяч гривень слід подати через Дію до 31 березня поточного року.